Тривалий збройний конфлікт на сході України вимагає особливої готовності відповідних служб до реагування на можливі надзвичайні ситуації. З огляду на це, одразу три ввідних відпрацьовували учасники навчань на коксохімічному виробництві підприємства «ArcelorMittal Кривий Ріг». Перша вводна – це введення чрезвичайного режиму на території нашої області. Відповідно, ми розвернули штаб, оповістили все заинтересованные стороны, собрали руководящий штаб гражданской защиты. Вторая вводная – это артобстрел и разрушение в бензонно-скруберном отделении 8-го скрубера. Третья вводная – это попадание снаряда вблизи бомбоубежища, завал бомбоубежища. На території підприємства знаходяться три підрозділи 4-ї пожежно-рятувальної частини, які не лише готові ліквідовувати надзвичайні ситуації, а й допомагають у проведенні вогневих робіт на небезпечних об'єктах коксохімічного виробництва. Вони прекрасно знають розположення гідрантів, схему передвіження по території производства, опасні місця і ризики можливих непредвидених чрезвичайних ситуацій. По часу всі служби відпрацювали на отлично. У ході навчань усі служби показали злагоджену роботу. Було відпрацьовано як ліквідацію аварій, так і надання допомоги постраждалим та евакуацію працівників. Прикметно, що навчання відбувались без зупинки виробництва. Основна ціль цих учень була відпрацювати алгоритм дій як обслуговуючого персоналу підприємства, так і спасательних служб. Потому что в теории это, в принципе, всегда проходит гладко. Когда касается практики, немножко возникает недоразумение, может даже непонимание взаимодействия различных служб. Но на сегодняшних учениях мы посмотрели, что все службы отработали, можно сказать, на отлично. Ці навчання є частиною комплексних заходів з цивільного захисту. У ліквідації змодельованої ситуації, крім спеціалізованих служб, були задіяні формування цивільного захисту коксохімічного виробництва. Під час навчань було обстежено й захисні споруди підприємства, які неодноразово визнавались кращими при перевірках різного рівня.